Вітаю в прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. Об 11-й годині в Одесі планують встановити національний рекорд України «Найбільша гора подарунків». Про це повідомили організатори проєкту «Благодійний фонд «Добрий самарянин». Зазначимо, в Одесі триває щорічний проєкт «Збери добрий подарунок», в якому волонтери збирають подарунки для дітей-сиріт. Вони об'їздили дитячі будинки області, де зібрали побажання вихованців. Після чого сформували базу з фотографією дитини та її бажаннями в соціальних мережах. Наши команды, это 11 команд фонда «Добрый самарянин», поехали в интернаты Одесской области, посетили их, сфотографировали каждого ребенка и спросили мечту у каждого ребенка. Это 1200 деток, которые попали в проект с индивидуальными подарками. Всем остальным деткам мы также сделаем подарки, но они будут более общего характера. Просто из-за того, что мы не можем объять необъятное и понимаем свои возможности, свои силы. С радостью решили помочь фонду. «Добрый самарянин», также выбрали ребенка и приготовили подарок Славику, ему 9 лет, 4 Б-класс. Он попросил туфли и попросил книгу о машинке. Мы подарок готовим и с 3 декабря привезем. Наші кореспонденти будуть присутні під час встановлення рекорду України. Подробиці дивіться у наступних випусках. П'ятнадцятьом жінкам в Одесі присвоїли почесне звання «Мати-героїня». Відповідний указ від 7 грудня цього року підписав президент України. Про це розказала директорка департаменту фінансів Одеської міської ради Світлана Бедрега. В якості винагороди жінки отримують одноразову виплату у розмірі 10 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Матері-героїні від держави гарантовано отримують пільги на житлово-комунальні послуги і пенсію за особливі заслуги перед Україною. В прошлом году у нас на уровне города была создана комиссия, которая рассматривала заявления от мамочек. Затем процедура выносили на рассмотрение решения исполкома. И потом шла длительная процедура оформления документов. Это было все в течение года. Перші почесні звання матері-героїні отримали у 2004 році. В Одесі за цей час нагороду було вручені 192 жінкам. За словами Світлани Бедреги, 10 з них свого часу народили більше 10 дітей. На автомобільній дорозі Одеса-Кучурган проводять роботи з усунення деформації дорожнього покриття. Про це повідомляє Служба автомобільних доріг України в Одеській області. Наразі у Роздільнянському районі на автошляху робочі влаштовують асфальтобетонне покриття. При сприятливих погодних умовах завершити роботи планують на наступному тижні. Одеський спортсмен Костянтин Черненко став бронзовим призером етапу молодіжної ліги з карате, який відбувся у Венеції. Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. У змаганнях взяли участь більше 3000 каратистів з 65 країн світу. Одесу на чемпіонаті представляв Костянтин Черненко. У поєдинку за бронзу в категорії до 55 кілограмів одесит переміг португальського спортсмена з рахунком 9-0. Також він переміг спортсменів з Італії, Білорусі та Бельгії з загальним рахунком 13-0. В останньому раунді Костянтин переміг українця та став бронзовим призером міжнародного турніру. І наостанок про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується сонячна погода без опадів. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південний 6-8 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день від 3 до 8 градусів з позначкою плюс. По Одеській області від 2 до 10 градусів вище нуля. Вологість повітря в районі 40%. Температура морської води 6 градусів. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».